Юний Новий рік замість Діда Мороза. В Палаці культури проходять святкові ранки. Діти знайомилися з казковими персонажами та допомагали позитивним героям відновити справедливість. Концепція цьогорічних ранків змінена. Захід отримав назву «Викрадені мрії». Замість звичного Діда Мороза бачимо маленьку дівчинку в образі Нового року. У нас хлопчиків недостатньо. Якби був у нас маленький в театрі хлопчик, то був би хлопчик Новий рік. А до цієї ідеї прийшли поступово, тому що в тому році вже йшли розмови, щоб відмовитися від Діда Мороза. І тільки щоб Святий Миколай був, тому що у нас все-таки наш традиційний герой український – це Святий Миколай. І в зв'язку з останніми подіями Дід Мороз, я думаю, що не тільки в нас, а і далі по всіх організаціях відійде, і такого персонажа не буде. Разом із героями книг малеча виконувала руханки, брала участь у конкурсах та отримувала подарунки. Казкова історія відбулась і в ляльковому театрі. Ось цього персонажа, Снігороба, зіграла Арина. Для дівчинки виступ став дебютом. Вона долучилася до команди ляльководів вже в процесі підготовки п'єси. Арина розповідає, що вправлятися з лялькою виявилося складним завданням. Ми міняємо руку, щоб непомітно поміняти, а і так рука болить, може так держатися, боліти, все. Може бути. А ще на початку в мене ще тут боліли м'язи. Мені сподобалось, діти на кінці аплодували, їм кричали на загадці ялинка, відповідали, все класно було. У виставі взяли участь 8 вихованок та вихованців лялькового театру «Чарівний ліхтарик». Голос діти записували завчасно та перед виступом на аудиторію хвилювалися, розповідають в театрі. Коли ми записували голос, це було дуже легко. Я вже на перший раз записував голос. Я ходив ще на співи на 2-му поверсі. А ось виступати – це вже потно, страшно. Коли ми читали текст, це було дуже легко. А коли почали ляльками грати, то це було вже тяжкувато. А так, не дуже страшно, бо ми багато працювали з цим. Я чув під закінченням вистави, що діти прям хлопали дуже сильно. Артисти та артистки презентували постановку під назвою «Вкрадений сніг». Новорічні ранки ж називаються «Викрадені мрії». Та режисерки запевняють, що про назви не домовлялися. Ми коли вже з Альоною Євгенівною зачитували сценарії на художній раді, і вийшло смішно, бо ми з нею взагалі не спілкувалися на тему новорічних вистав, не спілкувалися. І коли вже вийшли зачитувати, почали сміятися, тому що майже однакові теми взяли. Альона Євгенівна написала сценарій, я знайшла готовий. І в нас вийшло так, що дійсно якось на одній хвилі такі ми теми схожі обрали цьогоріч. Мабуть, тому що в нас таке життя вкрадене зараз, тому і теми такі. Цього року всього заплановано 10 новорічних ранків та 6 лялькових вистав. Вхід за запрошеннями, які можна взяти на вахті Палацу культури.